Територіальна оборона міста Одеси закликає одеситів готуватися до того, що в місто теоретично можуть зайти техніка ворога і його треба знищувати. Може статись так, що саме у вас буде можливість бути недалеко від російського танку. Якщо у вас буде отакий коктейль Молотова, ви зможете його знищити. Для того, щоб підготувати коктейль Молотова, вам треба дві ємності. В першу ємність наливається бензин будь-якої марки. Якщо у вас є пенопласт, можете додати до бензину пенопласт. Він розчиниться і потім буде краще горіти. Після цього, оцю суміш, яка вийде, ви переливаєте в другу ємність. В пропорції дві частини бензину до одної частини машинного масла. Можна використовувати отработане масло, воно дешевше. Після цього, те, що у вас виходить, ви переливаєте в спеціальні пляшки, але не треба не повну пляшку, а лишати згори десь одну четверту частину вільну, для того, щоб ви могли засунути туди запал. І що є запалом? Запалом є будь-яка хлопчата бумажна тканина. Ви її скручуєте так, щоб вона дуже плотно залізла в горлянку пляшки. Якщо її закрутити не плотно, то коли ви будете кидати, вона вилетить і ви можете обгоріти самі. Тому робіть це, будь ласка, дуже уважно. Вона має сидіти дуже плотно і ні в якому разі не вилетіти, коли ви будете цим користуватися. Отакі готові суміші ви тримаєте в місці, де вони самі не загоряться. Вдаримо російською водкою по російських танках. Перш ніж використовувати коктейль Молотова, ви чекаєте того моменту, коли до вас наблизиться ворожа техніка. Коли у вас ви будете на такій відстані, що ви можете докинути цю пляшку, і ви впевнені в тому, що ви зможете це зробити. Ви промокаєте оцю тканину, яка має зберігатися, вона має сухою. Перед тим, як кидати, ви її промокаєте в бензин, підпалюєте і кидаєте в танк. Бажано одночасно робити декілька кидків, щоб це робило декілька людей, так більше шансів, що ви зможете підпалити техніку. Коли ви кидаєте коктейль Молотова, бажано потрапляти в найбільш уразливіші частини техніки. Якщо ми говоримо про танк, то це задня частина, де його двигун. Якщо ми говоримо про грузовики, які перевозять щось,